ми говорили, що будемо постійно інформувати про те, як виступає Павло Кордіяка, і казали, що після приїзду він появиться у нас в студії. Він тут, Павло Кордіяка, стронгмен, щойно після Wall Strongest Man. Слава Україні, доброго вечора. Перше, що я мушу сказати, це дякую за українську. Якби це не звучало дивно в Україні у 22-му році, але є в нас окремий блогер там з Києва, та і Павло, коли давав йому інтерв'ю, він єдиний, хто точно говорив українською, і тренер Новікова теж. Так що це важливо, і це звучало дуже круто, коли на мільйонну аудиторію російськомовних людей Павло говорив українською і чітко показував, хто є хто в себе дома господар. В тебе є парадокс в твоїх результатах. Став, показав шостий результат, але не вийшов у фінал. Як так працює система? Поясни людям, що шостим результатом ти не попадаєш у фінал. Там просто є групи, які поділені атлети, і тільки перші двоє виходять з групи. І друге, третє місце між собою розігрується як в півфіналі, потібку у фінал. Ось, і мені попався один з найсильніших суперників в кулях. І я не зміг його пройти. Не зміг пройти чого? Це нерви, досвід? Чи він настільки крутий? Ну, він зараз найкрутіший в кулях на рази. Тобто він міг кинути 15 разів. Загалом, як свій результат оціниш? Єдине, що я, в чому я не задоволений, це естафета, тому що мені впала наковальня, коли її вже грузив на платформу. Це просто така прикра чи помилка, чи збіг обставин. І я втратив на цьому часі, втратив бали. Загалом, ну, Мартін Літіс, він став другий загалом в турнірі, я виграв в нього дві вправи, в одній зрівнявся, то нічого такого особливого там нема, зі себе можна змагатися. Ну, в принципі, група, в якій ти був, це група така собі смерті, так звана. Найсильніша група, Найсильніша група була. Я вважаю, що найсильніша група, ну, багато це вважає. Правий, результати в правах, які ти показав, це твій максимум наразі, чи ти міг і більше? Вважаю, що там була спека 40 градусів, тобто то можна було і більше. Хоча у Львові відчувається важче, бо я приїхав, мені постійно жарко. Перегрівся. Можливо. Ну буває. Слухайте, вологість велика у Львові. Там сухо. Ти в Інстаграмі писав, що тебе було як це важке добирання, якісь проблеми були. Що саме? У нас були нюанси з виїздом за кордон, тому що Федерація сторони України не сприяє атлетам для виїзду, а може навпаки. Так вийшло. Ось. І, ну, довга дорога. В зв'язку з тим, що ми не можемо утіти з України. Ми їхали в Краків. Довго стояли на кордоні трохи. Ще й у нас є непунктуальні атлети, які з нами їхали. Ми виїхали невчасно. Я години-дві просто гнав, тому що я розумію, що нам треба поспати і потім летіти, а не приїхати, залишити машину і далеко дорога їхати. Ось. І це було складно, тому що переліт вже навіть не з Кракова, з Франкфурта в Сан-Франциско займав 12 годин. 12 годин літаку для людини з моїми габаритами трохи складно. Як та переліт, це приніс тебе зазвичай є втрата ваги або заливання цього разу як? Це просто дуже мене затікає постійно, це нудно, дуже нудно, хоча там є що подивитися, але 12 годин просто сидіти в кріслі це складно. Коли ти їдеш автобусом чи в потягу, ти бачиш хоча б картинка, яка міняється, а там весь час ти бачиш тільки сидіння перед собою і екран. Або пасажирів, які збоку сидять. До речі, є така послуга для американців, які часто потерпають від зайвої ваги, коли можна викупити два місця. Вам одне місце давали чи два? Нам купили, на економ нам купили преміум, там більше місця, кращий сервіс і, ну, загалом зручніше подорожувати, але це критична ситуація не вирішує. Як сприймали вас на змаганнях з України? Американці дуже підтримують Україну і загалом українців, тому нас приймало добре сюди, особливо коли знавали, що ми з України. А оцей суперник, якому ти програв, то він звідки? Канада. Не міг піддатися цей спортсмен? Ну, це спорт, і це має бути на першому місці на спортивних змаганнях. Я жартую, звичайно. Хто загалом там підтримав? Бо я бачив, що в Новікова була велика команда, яка з ним приїхала. Ти якби сам їхав? Володимир Рекша ще їздив з нами. Хто не знає, це легенда українського стронгмена. Так, легковик. Так можна назвати в нашому спорті, але не для простих людей. Ось він теж їздив з нами. Ну, в основному він мені допомагав. То він мені асистував і вводив на вправу. І допомагав з розминкою. Таке. Враховуючи, що я тебе знаю не перший рік, тебе є таке своє внутрішнє накручування, ось свій мандраж, як ти справлявся з емоціями. По тобі зовні нічого не скажеш, але всередині, я знаю, що там вибухає вулкан. Насправді, мій мандраж трошки зник, коли я побачив свою групу. Тому що, коли група легка, ти боїшся помилитися. А коли група сильна, ти розумієш, що, ну, буде цікаво. Американці підтримували, бо судячи по інстаграму, приходили, автографи брали. Так, так. Це ж американці, не українці.
Це ні, саме ця фотографія, де 40 дітей, це наша діаспора. Mm-hmm. А багато було представників власне діаспори прийшли на ці змагання? Ну, людей, напевно, 20. Ті, що я зустрів. Ті, що підходили, там підтримували, спілкувалися з нами. Ось і багато американців підходять, також спілкуються, там підтримують, просто автограф, підписати футболку там чи якийсь постер. Mm-hmm. Давайте нагадаємо, в якому місці відбувалося, бо ми почали говорити і забули сказати, так, де саме. Це відбувало в Сакраменто, штат Каліфорнія. Одне з найнудніших міст Америки, так? Найнудніших? Найнудніших. Тихе, спокійне. Без... Ну, тут так, і багато безхатченків, ну, які живуть просто в палатках на вулиці. Засоби масової інформації, яку зацікавленість до вас проявляли? Те, що ви з України приїхали, воно додавало? Там, власне, не було таких як місцевих ЗМІ, там нас брали окреме інтерв'ю. Тому, що просто, щоб ви розуміли, це, цей турнір, це реально як величезне шоу на телебаченні, яке робиться. І там ми приїхали, у нас два дні були різні заходи, ми ходили на медичні обстеження, ми ходили на різні фотосесії, ми ходили на різні дозйомки діджитал для монтування телеверсії того шоу. Потім у нас було інтерв'ю, в якому ми розказували про себе, про свою підготовку, загалом про Стронгмен, як ми туди прийшли. І в мене, Олексій, окремо було інтерв'ю, де ми розказували про ситуацію в Україні, про війну. Тобто це тільки в нас двох було. Це виходить так, що в Америці, якщо не помиляюся, виходить восени показ цього так, фільму. Десь перед Різдвом. Десь перед Різдвом, тобто перед Різдвом для всієї Америки ще точно окремо хлопці нагадають все, що тут відбувається на даний момент. І це те, про що говорив Діма Малєєв, що треба, щоб завжди тримався пульс і розказував людям, що і як відбувається. Виступ Новікова, як оціниш? Оцінюю добре, єдине, що він програв тактично. Йому треба було вправо Power Stage, це передостання вправа перед фіналом, перед фінальною вправою, йому треба було просто закінчити, не намагатися виграти. Mm-hmm. Він би втримав перше місце і гарантовано би виріг собі друге місце. Mm-hmm. І тобто доля першого місця вирішилась би на куля. Скоріше всього, що там Стольман би виграв в загальному, але Олексій був би вище. Кожного разу, коли я в ефірі тут розказував про те, значить так, сьогодні Кордіяка, там кваліфікації, це потім другий день кваліфікації, далі відбувається фінал. І Ірина завжди питала, скільки ж там призових їм платять, що ж їм дають, хто цей останній, якому дають призові? От які були призові і хто був цей останній, кому заплатили якісь призові? Ну, Олексій, третє місце, там, по-моєму, за третє місце 17 тисяч доларів без врахування податків. За перше місце 75 тисяч доларів. Mm-hmm. Ось, але знову ж таки без врахування податків. Mm-hmm. З врахування податків там сума буде значно менше. Mm-hmm. Мінус 30%. Ось. Мінус 45, здається. Ну, залежить від того, резидент, не резидент, так. Але це обговорювати не буде, це лише для економістів. 17 залишиться невелика частина. Плюс ще в нас можуть знати податки, якщо велика сума приходить. Угу. Там нас обов'язково знімають з цього всього. Ну, організатори повністю тебе всім забезпечили. Так, туди, так. Назад, проблем з організацією. Так, ну, насправді, змагання організовані на дуже високому рівні, це де вкладені просто шалені гроші. Все дуже класно організовано. Ну, до цього питань немає абсолютно. Нас в аеропорту зустріла окрема машина, забрали валізи, довезли в готель, поселили в готель. В готелі було триразове харчування, напої були, мені принесли в номер палату води, палату ізотоніків. Енергетики, там, ну, і різні такі там скола справи, таке от. Mm-hmm. Було вільним доступі безлімітно. Ще зразу скажу глядачам, що цей турнір в Україні ви не побачите, тому що українське телебачення вже 13-14 років не купує World Strongest Man. Хоча це насправді не так дорого, але в Україні його просто, на жаль, чогось не дивляться. Наступний професійний турнір коли в тебе? Якраз сьогодні мають анонсувати за годину, тому я поки що не можу розказувати. Та слухай, а де мають анонсувати? Британія. Ну, так хто там з Британії дивиться? Це буде шоу Giants Live, World Tour Finals. Ось, воно буде приходити 8 жовтня в місті Глазго. Угу. До 8 жовтня ти ніде не виступаєш? Ні, ще буде турнір. Знову ж таки, зараз була ситуація, мене записали на турнір, запросили на турнір в Узбекистані, не повідомляючи мене про це. І я бачив список атлетів, і дуже видно було, коли бачив там, що ім'я атлета з Росії. Угу. Ось. Ну, я написав зразу в коментарях, що я не буду виступати на турнірі разом з росіянами. Я надіюся, що вони підтримують інші атлети. Але ну, я основне сказав свою позицію, що я не поїду. Мені написав потім організатор, сказав, що він спілкувався з Сергієм Конішком. Я не знаю, так вийшло, що я був в списку, але суть в тому, що ну, я не міг туди впасти, чесно кажучи, фізично було б дуже складно, тому що я прилетів в Україну в Польщу 1 червня і. Десь вночі я був у Львові тільки. Тому мені, щоб ну, зразу треба було виїжджати знову в дорогу.
Угу. Це дуже складно, тому що я тільки вчора першу ніч нормально спав. Тому що десь десь відрізнити, це дуже важко звикнути. Ми окремо спілкувалися на моєму ютуб-каналі про спорт. Ти казав, що в стронгмені така важлива штука є. Чи сподобаєшся ти публіці? Якщо ти подобаєшся публіці, тебе можуть бути навіть погані результати, а тебе будуть запрошувати, бо публіка тебе любить. Ти сподобався публіці? Якось судячи з того, що мені писали і що говорили про мене там в ютубі, на різних сайтах, в Америці є виявляється форуми по стронгмену, де люди говорять за все. Ось, то так, я сподобався людям, і до мене підходив Колін Брайс, сказав, що наступний рік я теж буду на World Strongest Man. Прекрасно. Чудово, не хочеться казати, що зустрінемось наступного року. Ти до роботи вже повернувся? Так, сьогодні. Ні, ще я в п'ятницю. Ну і так на завершення, знаєш, ще у нас прийнято людей, які повертаються з Америки, питати, ну, чого доброго привіз. Ми там зустрілися з діаспорою українською, і нам передали там дві таких торби добрячих допомоги, які вони зібрали, ми її привезли в Україну. Там були і медикаменти, і різні такі необхідні засоби, які ми передали нашим хлопцям, нашим людям. Ну, ми за них заплатили ще, як вантаж додатковий, але таке. На митниці нічого не конфіскували? Ні. Ну, бо багато історій. Враховуючи, в Каліфорнії легалайз, то нічого. Це могли. Та дякуємо, що прийшов в ефір. Точно побачимося. Ми точно побачимося раніше з нашими глядачами теж швидше, ніж відбудеться World Strongest Man 22-23. Нагадую, Павло Кордіяка, стронгмен, професійний стронгмен, який представляє Львів та Україну у світі. Дякуємо, гарного тобі вечора і слава Україні. Дякую, героям слава.